Я страшенно хвилююсь, тому що сьогодні в залі присутній мій брат і мої батьки, які б могли послухати мою доповідь, я думаю, були б щасливі. Я також вітаю сьогодні в аудиторії мого друга Ігоря Гайдая, чиї прекрасні фотографії я буду використовувати під час презентації. Після такого гарного настрою, такого темпу, який нам задала бразильська музика джазова, і з побажань, які організатори сказали, обов'язково розкажіть щось про себе. Я можу сказати, мені дуже комфортно і зручно говорити про освіту, про навчання, про шлях від наївності до свідомості, про який я вам буду сьогодні говорити. Тому що моє персональне життя було пов'язане з тими ефектами, про які ви сьогодні вже чули і почуєте впродовж дня. Уявіть собі, я отримала таку освіту, про яку може мріяти кожен. В віці 17 років я закінчила 3 школи, на відміну. Музичну, художню і звичайну. І коли всі сусіди і знайомі казали моїм батькам, що вони знущаються з мене, і в мене немає дитинства, я відчувала, що я просто щаслива дитина. І тільки через багато років я могла оцінити, що для мене було зроблено батьками. І ще невідомо, хто над ким звучався, тому що, уявіть собі, коли в 4,5 роки мене забракували для балету, а мій батько мріяв, щоб я була балериною, мене просто права нога коротше заліла, щоб ви розуміли. Я перестала їсти і говорити до батьків до тих пір, поки мені не куплять арфу. Потім мені пояснили, що арфа не війде в нашу маленьку кімнату, де нас четверо. Я продовжувала бойкоти терор, поки мені не куплять рояль. Історія була та сама, рояль не входить, не купили піаніно. Воно стало на місце мого ліжка. Тому я жила з бабусею, а приходила до батьків вправляти на піаніно. Музичну школу почала в 5 років тоді, коли діти в садочку мали тиху годину, спали. Я займалася музикою. Так от, перейдемо до серйозних речей. На тій моїй презентації я починаю з художньої реконструкції галактики під назвою «Чумацький шлях». Це наша галактика. Щоб ви уявляли, вона складається приблизно з 200 мільярдів зірок. Серед них є наше Сонце, навколо якого обертаються планети. І так сталося в історії Всесвіту, що саме на цій маленькій планеті під назвою Земля зародилося життя. І саме дивовижне є те, як сказав Альберт Ейнштейн, найбільш незбагненною обставиною у Всесвіті є те, що його можна зрозуміти. Яким же чином Всесвіт може себе зрозуміти? Він розуміє себе через людину. Наш вид так і називається. Homo sapiens – людина розумна. Забрало всього якихось 40 мільйонів років, поки в результаті процесу, який нам відомий як еволюція від простих одноклітинних до складних багатоклітинних систем, появилися ми. І тепер виглядаємо приблизно так, як наші сусіди. Але що нас відрізняє від всіх інших живих істот? Нас відрізняє можливість, здатність оволодіти мовою. І якщо ми задумаємося, то саме через мову ми можемо пізнавати. Ми можемо пізнавати і себе, і довкілля, і той всесвіт, який нас оточує. Ще греки і іудеї, які жили тисячі років тому, змогли збагнути основу, яка нас відрізняє. І назвали це поняття логосом. Тільки вони його розглядали як триєдність слова, мови і Бога. Бог в цьому розумінні є реалізація, самореалізація людської здатності до творення. І в цьому триєдинстві якраз і працюємо ми до сьогоднішнього дня. І тільки в цьому триєдинстві може реалізувати себе людська індивідуальна істота в суспільстві. Я повинна вам нагадати, що з того моменту, як виникла мова, сперечається 100 тисяч років, більше чи менше, це неважливо. Але з появою мовою була розроблена технологія, яка дозволяє людині змінювати світ. Замість простих знарядь з каменя або кісток чи гілля, ми здатні творити нові речі. Подивіться навколо себе. Все те, що вас оточує, це є
результат роботи людського генія. Але дитина народжується на світ без досвіду, без пам'яті, без знання і без свідомості. При народженні дитини їй представляється та культура в той момент історичний і в тих обставинах, в яких народжується ця дитина. І тоді ви зрозумієте, чому ми такі різні, при тому, що ми маємо практично ідентичний геном. Ми різні в основному не за кольором очей, шкіри, наявністю волосся чи відсутністю його на голові, а перш за все ми відмінні за своїми світоглядними принципами, за тими, хто ми є і як ми використовуємо ті фантастичні можливості, які надані нам через мову. Цей феномен народження дитини без знань було описано ще Аристотелем 2,5 тисячі років як феномен табула раса, чиста дощечка, на якій треба написати. І тому кожному з батьків треба пам'ятати, що їхня дитина народжується наївною. Вона народжується як табула раса. І те, що ми напишемо на цій дощіці, буде тим, чим може стати дитина в майбутньому. Феноменально є те, що усвідомлення цього на сучасному рівні сталося не так давно. Всього-навсього якихось 300-400 років тому. І перша термінологія «свідомість» була описана Джоном Локом. Це було час, коли після темних віків почалося відродження, епоха просвітлення, просвіщення. Що це означає? В цей момент було усвідомлено, що освіта, навчання, знання повинні стати одною з соціальних відповідальностей, одною з галузей розвитку суспільства. І можна прослідкувати, як ця ідея працювала. Вона досить нова, вона досить модерна. Якщо ми порівняємо 40 мільйонів років нашої еволюції, то тільки 200 років назад Жан-Жак Руссо запропонував перший концепт освітній. І, на жаль, цей концепт відповідав тому суспільству, яке було на той час. Воно було військовим, мілітарним. Тому концепт освіти був вчити війні. Якщо ми задумуємося над тим, ми зрозуміємо, ми самі творимо проблеми в своєму соціуму. І тому історія сучасної цивілізації – це історія суцільних війн, безкінечного самознищення. Всього-навсього 200 років тому Френсіс Гальтон, який, до речі, був кузеном Чарльза Дарвіна, ввів поняття «nature versus nurture» або «природа проти виховання». Повірте, на сьогоднішній день ідуть дебати і дискусії, які внесок і одного, і другого. Можу вас запевнити, і те, і друге важливе. Але виховання зараз в сучасному світі набуває колосального значення, вирішального значення. І всього 100 років назад Зігмунд Фройд ввів поняття підсвідомого, яке визначає в дитинстві наступний розвиток людської особистості і також ті хвороби, які можуть виникнути, якщо щось було неправильно зроблено в ранньому дитинстві. І останнє досягнення генетики на початку ХХ століття дали можливість говорити про те, що, напевно, у нас буде можливість покращувати род людський, покращувати, має на увазі подолати стан постійної війни одного з одним. І якщо раніше наші предки думали, що наші емоції, наші думки, наш розум якимось чином зароджуються в серці, в печінках, в селезінках, ми знаємо сьогодні, напевно, єдиний орган, який за це відповідає, це є наш мозок. Мозок працює через ті нейрони, які його утворюють. І на цьому малюнку якраз видно будова нейрона, в якому основну масу займає сома або клітина нейрона. І від нього відходить величезна кількість відростків. Кожний нейрон може мати до 1000 таких розгалужень. Нейрони в мозку спілкуються один з одним в якості мережі. В тому місці, де два відростки один з одним торкаються, утворюється так званий синапс, через який іде передача інформації. Наш мозок спілкується сам з собою за допомогою хімічних і електричних імпульсів. Вчені дійшли до того, щоб вивчити, як працює
вся ця сукупність нейронів мозку, яка тепер ми називаємо за аналогією геному і протеому, конектомом. Кожен з вас має власний конектом. І як він працює, залежить від того, яким ви будете. Нам сьогодні вдало показувати, на якому ж етапі виникає так звана свідомість або самоусвідомлення людини. На цьому малюнку дуже вдало показано, як це відбувається. Перш за все, це базується на процесі отримання знань. Людський мозок порівнює два різних малюнки, знаходить від'ємності, дає їм назву через слово. І тоді формується первинна пам'ять. Як багато буде повторюватися такий процес, це буде означати більше шансів формування сталої пам'яті. А тут дуже цікаво показано, що таке свідомість або самосвідомлення. Це те, що всі ми відчуваємо. Це ніби маленький чоловічок, який сидить в нашій голові і все за нас вирішує. Насправді ні. Ми вирішуємо самі. Але через пам'ять, через формування знань, формується наша особистість і наша свідомість. Мозок на сьогоднішній день вивчен достатньо непогано. І ми можемо стверджувати, що понад сотня трильйонів нейронів працюють для того, щоб ми були тими, хто ми є. Якщо уявити, що кожний нейрон може мати до 1000 синапсів, то кількість зв'язків нашого мозку дорівнює 10-15 ступенях. Є суперечки навіть, що 10-14 тільки в корі мозку. А це не весь мозок, є більше ще нейронів. І тому комбінаторна кількість можливих нейронних зв'язків мозку буде дорівнювати астрономічній цифрі 10-22 степені, що є більше, ніж зірок в нашій галактиці, між іншим. І коли говорять, що наш мозок не може справитися з потоком інформації, з потоком тих знань, які треба засвоїти, це викликає посмішку. З таким запасом він може справитися з будь-яким завданням. Що це також означає? Що при народженні дитини вона має всі ці зв'язки потенційні сформувати. І батькам потрібно пам'ятати про це і зробити свою роботу. І всім вихователям так само треба пам'ятати про це, що треба зробити цю роботу для того, щоб ці первинні зв'язки дитина мала. Мозок може розвиватися впродовж всього життя. І той, хто думає, що з віком ця здатність втрачається, глибоко помиляється. Просто мозок треба тренувати все життя, так само, як і м'язи. Останнє відкриття стовбурових клітин в мозку дає нам надію на те, що ми дуже скоро зможемо відновлювати уражені частини мозку. І хоча дитина народжується з вродженою здатністю оволодіння мовою, насправді, на сьогоднішній день є понад 130 випадків, описаних, задокументованих науково, які показують, що не може людина вивчати мову впродовж життя, першу мову я маю на увазі. Існує невеликий проміжок часу, який обережно вченими називається гіпотезою критичного періоду, до статевої зізрівання, після якого така здатність втрачається. Оскільки серед тих дітей були діти, які були понад менше ніж 5 років віку, то це віконце може бути звужено до 3-4 років перших після народження дитини. І ті діти, які не були в мовному середовищі, або воно було обмежено, втрачають таку здатність вивчити мову назавжди. Чи може наука сьогоднішня, яка називається нейрофізіологією чи нейронауками, яких є багато, в якій працюють понад 30 тисяч дипломованих, висококваліфікованих вчених, допомогти людському мозку в освоєнні науки і знань? Так може. І сьогодні ми володіємо не тільки лабораторними методами, ми володіємо потужними комп'ютерними системами. Системами сканування мозку, магнітний резонанс. І на цьому малюнку дуже гарно показані традиційні імпульси мозку, але також робота живого мозку в двомірному розрізі, де жовто-зеленим показано ті ділянки мозку, які активуються
при тій чи іншій діяльності. Ми можемо вивчати мозок в тримірному варіанті, і це робиться в понад 30 лабораторіях світу, включно з Україною. Ми можемо відслідковувати проходження індивідуального сигналу. Наприклад, тут показана ця сітка нейронна, і коли ви збуджуєте індивідуальний нейрон, ви потім можете відслідковувати переніс сигналу. І тут ви бачите червоним якраз позначені синапси, в яких можемо спостерігати перенесення сигналу. Тут більше збільшення. Бачите, оці такі грибочки – це і є ті синапси, які торкаються інших дендритів. Тут ви не бачите повний синапс, тому що спеціально пофарбований нейрон, так, щоб бачити, як проходить з центру до периферійної системи по дендритах. Ці червоні спалахи – це і є місце передачі сигналу. Тобто, про що я можу сказати? Сьогодні ми дійшли до того, щоб вивчати молекулярний механізм утворення думки, пам'яті, знань. І якщо нам вдасться це зробити, ми будемо знати, як думає сам мозок. Ми будемо знати мову мозку або метамову. Уявляєте? Це дасть нам можливість через пристрої бездротові спілкуватися один з одним за допомогою думок. І це не фантастика. Якщо ви відкриєте наш сайт «Український науковий клуб», остання новина, яку ми поставили, про жінку паралізовану, яка силою думки управляє роботом рукою, який дає можливість їй випити каву. Подивіться це відео. Але що відбувається в сучасній освіті? Ви вже чули попередні виступи. Вона не задовольняє потреби суспільства в 21 столітті. І піраміда Маслоу, яка описує в основному, як живе наше сучасне суспільство, базується переважно на природних потребах людини, природних фізіологічних потребах. А потреби пізнання або естетичні, я вже не кажу про самоактилізацію і трансцендентність, знаходяться в тому, що називається надприродними утвореннями людського соціуму. Їм надається мале значення, або навіть кажуть, що тільки невеличка група людей здатна до того, щоб досягнути трансцендентності Далай-Лами. Я наважусь не погоджуватися з тим і кинути таку ідею до нашої аудиторії. Давайте перевернемо цю піраміду для того, щоб фундаментом була свідомість, самоактуалізація, потреба знати, розуміти. А природні потреби не були фундаментом, а були просто супроводжуючими, необхідними речами. Якщо нам вдасться це зробити, ми зможемо побудувати нове суспільство. Чи можна це зробити сьогодні, навряд чи в монетарній економіці. Але ми маємо всі підґрунтя бачити, що нам приходять часи, які дозволять нам змінити цю ситуацію. Як ви думаєте, що це є? Звичайно, це є мережі, соціальні мережі. Facebook, інтернет, Google – це те, що не можна було уявити ще 10 років назад. Уявляєте? Це сила людського суспільства, яка може змінювати, колосальні речі робити, без тих факторів, які традиційно використовувалися раніше. І тому зміна парадигми в цьому столітті буде означати вчити не війні, а вчити миру. Но нам ще треба буде її втілити в життя. І я хочу, щоб всі батьки, які вже мають дітей або планують мати дітей, пам'ятали, якщо вони не є дипломованими педагогами і професійними вихователями, їхнім обов'язком є відкрити для своїх дітей ті необмежені можливості, а діти знайдуть спосіб самореалізуватися і дивувати світ своїми відкриттями. Дякую.